Школа сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура сприяє взаємодії митців усіх напрямів і стилів. У вересні куратори оголосили Open Call. Результатами відбору робіт авторів з Дніпра, Львова, Запоріжжя та Харкова представили на виставці «Неформат». Директорка школи каже, мета проєкту – підтримати молодих художників і надати можливість містянам познайомитись з їхньою творчістю. Хотілося побачити саме не класичне мистецтво. Чому? Тому що не класичне мистецтво – це мистецтво, яке дуже часто йому не знаходиться місця у відборах таких більш професійних класичних виставок, у яких є чітко задана тема, чітко задана техніка, чітко заданий напрямок. Кураторка проєкту додає, виставка картата, але у гарному сенсі. У митців була повна свобода в самовираженні. Роботи в різних жанрах та стилях, проте вони часто не потрапляли на галерейні виставки. Одним із типових представників так званого неформату є Сергій Добровольський. У своїх роботах він втілює теми, які бере з повсякденного життя. Може, просто побачивши у комп'ютері чи там в планшеті якусь цікаву історію, а може, просто побачивши її на вулиці. Тобто кожен раз це одна окрема історія. Перше свої неформатні роботи представив і співробітник Музею українського живопису Ілля Гінзбург. Каже, малює вже дуже давно, але влаштовувати власні вернісажі не доводилося. На виставці представив свої нові, найбільш абстрактні роботи. Знаєте, основною цілею це було створення авторського стилю, да, такого абсолютно нативного, не похожого на інших. І це було самоціллю. А в остальном это уже как бы репрезентация моей области интересов, увлечений и прочее. В принципе, культивирование мысли о том, что рисовать может каждый, ну, за редким исключением. Что рисовать может каждый при определенной доле практики и выработки авторского визуала. Графічний сюрреалізм, створений кульковими ручками та косметичною тушю, представила молода мисткиня Таїсія Дубина. Розповідає, багато її робіт стали певною реакцією на пандемію як ідейно, так і в плані засобів виконання картин. Я сиділа на карантині і вирішила змішати туш, розбавити її і зробити такий малюнок, як колись нас вчили в художній школі. І вийшла така картина, яка дуже добре показувала мій внутрішній стан на той момент. Це називається «Шлях, який тобі по серцю». Тут можна побачити серце. Чорнила – це моя кров. Організатори обіцяють, що подібні виставки проходитимуть і надалі, а формат вільного мистецтва однозначно збережеться. Побачити, що є неформатом, на власні очі можна протягом місяця – з 22 жовтня по 23 листопада. Вхід вільний. Олена Пічуріна, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.